До того ж у місті бракувало води, і щоб якось втамувати спрагу в спеку, багато хто почав пити вина, наливки та мед, і сп'янівши, ставав непридатним для оборони. Тепер немає іншої надії на порятунок, вигукнув Шафранський, як зустріч комісара з Гонтою. Младанович кинувся до брами, але невдовзі повернувся і кволим голосом повідомив. «Я був біля брами. Я балакав з Гонтою. Довіримося ласці Божій, тому що ми мусимо вмерти». Без боєприпасів, знесилені спрагою, жителі Умані вирішили віддатися волі Божій і відчинили браму гайдамакам. Військо Залізняка та Гонти, наче море, враз розлилося містом. Захопило Базиліанський собор, католицький костьол, єврейську школу та економічний двір і одразу почало свою криваву розправу, відому в історії як Уманська різня. В'їхавши до міста, Гонта попрямував до костьолу, вчерть набитого людьми. Серед них, до речі, був і сам Младанович з родиною. Комісара тієї ж миті вивели з костьолу на ганок, і він почав умовляти Гонту. «Пане Гонто, багато ласки мав ти від нашого господаря. Поміркуй, скільки ще матимеш ти ласки і приязні, якщо захистиш його маєтки». Затем, звернувшись до другого сотника, сказав: «Пане Яремо, врятуй нас». Ярема глянув на Младановича і відповів зі слізьми на очах: «Хай вас Бог порятує, а я не можу». Потім Младанович підійшов до своєї дочки Вероніки, віддав їй родинну ікону Божої Матері і маленький капшук з дукатами. Але тут Гонта закричав: «Візьміть комісара і всю його рідню». Младановича та всіх членів його родини схопили і вивели на браму костьолу. Всіх їх було перебито, окрім Вероніки та Павла, яких відвели до православної церкви для хрещення. Старий, сивий, як голуб, священник церкви стояв на порозі у сльозах, і коли козаки закричали йому, щоб він хрестив нас, спитав: «А де ж куми?» «Кумами будуть пан Гонта і пан Залізняк». Вбивство Младановича стало сигналом до винищення жителів і захоплення їхнього майна. Слід було б умочити перони в чорнило, а гіркі сльози, згадував очевидець, аби описати страшне пролиття християнської та єврейської крові, те спустошення храмів Господніх та богохульні образи Господа та його Пресвятої Матері, коли вбивці увірвалися в місто. Хай кожен уявить собі пожежу, що охопила все місто, і розлючений, розбурканий, наче море, натовп, що за скаженілістю звіра кидався на все, що звалося поляком. Там кололи списами, різали ножами, забивали кілками, незважаючи на стать та вік. Важко полічити, зауважує інший очевидець, всі вбивства та насильства, вчинені гайдамаками. Малих дітей вони скидали з дахів на списи, вагітним жінкам розтинали животи і топтали плід ногами. Ксьондзів та уніацьких попів роздягали і голих кололи списами, стріляли в них з рушниць або вішали на шибеницях. Не краще чинили з панами, правителями міста. Скажімо, вбито було землеміра Шафранського та економа Скаржинського. Піднято на списи базиліянського ректора Костецького, замордовано стольника Ржоневського, скарбника Корженевського, хорунжого Марковського, митного писаря Томашевського та багатьох інших. Крім того, перерізано студентів-базиліанців, і трупи їх поскидано у той бездонний колодязь на головному майдані перед собором, у якому уманці марно намагалися добути собі воду. Нарешті винищено було багато євреїв, схоплених у єврейській школі, синагозі та на вулицях. У цілому одного дня було перерізано, перевішано і передушено євреїв та поляків до 18 тисяч. З них кілька тисяч трупів гайдамаки наказали вивезти за місто і кинути там неприкритими на глум собакам. Лячно було й проходити біля міста живій людині, каже очевидець. Скрізь спустошення, скрізь розкидані трупи. Страшний сморід від них отруював навколишні поля та ліси. З усього населення Умані пощадили тільки гарних жінок, польок та євреїк, яких козаки хрестили і брали собі за дружин, та декого з чоловіків, які прийняли православну віру. Крім того, врятувався дехто з тих, які перевдяглися у селянське вбрання.
а також ті студенти-базиліянці, які знали православні молитви і, перебравшись у жебраків, сиділи на землі і співали духовні вірші про святого Миколая та Почаївську Божу Матір. Разом з убивствами повсюди чинилися руйнування та грабунки, оскверніння католицьких святинь і знущання над католицьким духовництвом. Вдираючись до костьолів, гайдамаки валили в них вівтарі, рубали сокирами католицькі ікони, розкидали по долівці дари і топтали їх. Тягли містом статуї католицьких святих, нищили латинські та уніатські книжки, вбиралися в ксензівські ризи, вешталися в них по майданах та шинках, зображували католицьке богослужіння і закликали перехожих до себе під благословення. При цьому усе добро, що траплялося комусь з них, грабували і зносили на міський майдан. Зібраної здобичі було так багато, що гайдамаки довго міряли золото соусником, а срібло – великою мідною квартою. Цілі вози пишних суконь дерли на ганчірки. Коней зігнали величезний табун. Ридвани та куті залізом вози продавали за карбованець. Шаблі та солдатські палаші іноземні купці купували в них за кілька десятків грошей. Загалом спустошення гайдамаками Умані та околиць дорівнювало кільком мільйонам. Здійснивши криваву розправу, гайдамаки відступили від міста і стали табором в урочищі Карпівка. Декілька днів вони втішалися своєю перемогою. Декілька днів вони гучно і бучно бенкетували у таборі. З громом гармат, з рушничною стріляниною та веселими піснями Залізняка було проголошено українським гетьманом, а Гонту – полковником. Та не до радощів було полковникові Гонті. «Наварили ми доброї вареної, пани брати, та як-то вона вип'ється?» Жвава уява яскраво малювала Гонті день і час відплати за знищення Умані. Та доки прийшли дні відплати, гайдамацький рух тривав, і за короткий час побратими Залізняка здобули і пограбували Гранів, Теплик, Дашів, Тульчин, Монастирище, Гайсин, Басівку, Жидячин та багато інших. Грабунки, підпали, вбивства поляків, особливо жидів, супроводжували скрізь взяття цих міст та містечок. Від смерти не могли врятуватися навіть ті, які втікали з України в Туреччину. Гайдамаки безбоязно переходили польсько-турецький кордон і там нещадно нищили втікачів. Гайдамацький рух загрожував поставити з ніг на голову порядки в усій польській Україні. І, звичайно, поставив би, якби не був придушений об'єднаними силами Польщі та Росії. Для приборкання гайдамаків від Польщі призначені були регімент Осип Стемковський та суббалтерн Яків Комаровський, а від Росії генерал Кречетников, який в той час обложив був конфедератів у Бердичеві. Але Кречетников, перш ніж сам вирушив під Умань, послав від себе полковника Гур'єва з донськими козаками. Гур'єв з'явився до Залізняка та Гонти не як ворог, а як спільник у боротьбі з конфедератами. Увійшовши в дружбу з ватажками повстання і влаштувавши веселу пиятику гайдамакам, Гур'єв темної ночі 6 на 7 липня перев'язав у своєму наметі старшину повстанців і захопив у табір 900 українців. Упоравшись так щасливо з гайдамаками, полковник Гур'єв одразу змінив свій тон до них і виявив цілковите співчуття скривженій шляхті – і неприховану зненависть до бунтівників-хлопів. Крім того, хоч і не було на те указу, дозволив собі багато жорстокості з ватажками бунту. Ще до прибуття в Умань генерал Кречетникова Іванові Гонті за наказом Гур'єва було дано 300 ударів. Крім того, ще тричі одного дня його били і знівечили так, що тіло вкрилося ранами. Не залишили у спокої і рідню Гонти. Дружину та 4 дочок також били кілька разів різками, а затим вислали. Тільки син Гонти уник покарання, втікши в Молдавію. Сам генерал Кречетников, прибувши в Умань, не змінив поводження з Гонтою. «Я бачила, – пише Вероніка Крепс, – у наметі лежав до лілиць з кайданами на руках та ногах Гонта, одягнений
так Вероніка Крепс називає генерала Кричетникова, штурця його кийком у голову. Гонта підвівся. Тоді князь, показуючи на нас, мовив: «Подивись на цих нещасних сиріт». Гонта якусь хвилину дивився, затим відвернувся і гукнув: «Анну їх до дідька!» І знову голова його впала на землю. Протримавши Гонту кілька днів у своєму таборі, Кричетников передав його регіменту Стемковському. Не наважившись стратити сотника в Умані, де ще було чимало озброєних селян, які могли відбити Гонту у поляків, Стемковський вивіз його у село Серби поблизу Могилева на Дністрі. У Сербах військовий суд засудив Гонту до страшної кари. Ухвалили катувати його протягом 14 днів. У перші 10 кат повинен був щодня здирати з його спини пасмо шкіри від шиї до пояса. На 11-й день відрубати обидві ноги, на 12-й обидві руки, на 13-й вирвати з грудей серце і на 14-й відрубати голову, а наостанок розвести частини тіла страченого у 14 міст і прибити до 14 встановлених там шибениць. Гонта спокійно сприйняв таке рішення суду і не впав духом. Навпаки, вже коли його хотіли вести до місця страти, як пише польський письменник, кинув такий в'їдливий дотеп одному з панцерних воїнів, охоронці в'язниці, котрий не свідчить про його пригнічений стан. Після того, як напередодні страти зачитано було йому вирок, воїн цей сказав Гонті: «Пане полковнику, завтра усе за мене скінчиться для вас. Чи не знайдете ви можливості залишити щось на пам'ять бідному воїну, який проводить з вами останні хвилини?» «Охоче», – відповів отаман. «Нагадайте мені завтра. Коли мене поведуть на страту, я вам подарую один з моїх поясів». Охочий погріти руки офіцер подякував за подарунок, певний, що одержить коштовного шитого золотом пояса, мабуть, добутого у якомусь шляхетському маєтку в Україні. Наступного дня, коли Гонту вивели з в'язниці, офіцер звернувся до нього: «Пане полковнику, дозвольте вам нагадати про обіцяний пояс». «Я не забув», – відповів Гонта з презирливою посмішкою. «Перше пасмо шкіри здерете з моєї спини, хай служить вам поясом». Під час страти Гонта, за словами поляка Охоцького, терпів усі найлютіші муки з цілковитою рішучістю і належно приготувався до них, тобто прийняв напуття перед смертю. Він вийшов на місце страти з обличчям веселим і спокійним, наче йшов до кума на хрестини. Кат відірвав з нього пасмо шкіри, кров бризнула, та обличчя гайдамаки не змінилося. Відірвав друге пасмо. Тоді Гонта мовив до присутніх: «Хто казали, що буде боліти, ані трішки не болить». Дивовижна сила. В іншому становищі цей чоловік без сумніву міг би здійснити великі справи. Коли Гонта спробував заговорити до народу, солдати, які стояли позаду, затикали йому рот землею і змушували мовчати. Замість 14 днів страта Гонти тривала 3 дні за розпорядженням головного начальника польських військ у південно-західному краї Ксаверія Браницького. Він жахнувся, коли побачив таку жорстокість, і наказав на 3-й день відрубати Гонті голову і вже над мертвим вчинити так, як вирішив військовий суд. Народна дума до тортур заподіяних Гонті додає, що начебто кати здерли з його голови шкіру з волоссям, посолили її і знову надягли на череп. Вони ж його насамперед барзо привітали. Через 7 день з його кожу по пояс здирали і голову облупили, сіллю насолили. Потім йому, як чесному, назад положили. Пан Рейментар походжає: «Дивіться, люди, хтося тільки забунтує, то вам таке й буде». І справді, багатьох побратимів Гонти також було жорстоко покарано. Деяким з них відрубували навхрест руку та ногу, праву руку з лівою ногою і навпаки. А затим заліковували і пускали
на залізні гаки і залишали їх висіти тижнями. Нарешті декого садили на гострі залізні палі, що проходили через усі нутрощі і з'являлися зовні між третім та четвертим хребцем. Але приречені не завжди втрачали самовладання від таких тортур і нерідко навіть глузували зі своїх мучителів. Розповідають, що коли в Луцьку поляки повісили якогось гайдамаку, то він перед самою смертю раптом вигукнув: «Чекайте, перед смертю я відкрию вам одне важливе діло». Кати зупинилися, а пани намірилися слухати таємницю. «Що ж ти скажеш?» «А ось що! Не давайте мене дуже високо піднімати, бо вам же легше буде цілувати мене в...» Отак закінчили своє життя. Один з чільних вождів гайдамацького руху – сотник Іван Гонта і найближчі його побратими. Що ж до іншого ватажка Максима Залізняка, то він ще деякий час після страти Гонти громив шляхту та євреїв, доки не був спійманий росіянами і відправлений у Київ для заслання. В усій Коліївщині вчинки сотника Гонти для польських мемуарів минулого століття здаються незбагненними і загадковими. Та для сучасних російських істориків і особа, і вчинки Гонти ані скільки не загадкові, вважає професор Антонович. Звичайно, колорит цей зникає, коли подивимося на цю подію з властивої свого часу українському народові точки зору. Тоді стане зрозумілим. Гонта діяв за переконаннями, що глибоко вкоренилися в народі, свідомий свого обов'язку стати в боротьбі, що охопила країну на боці народу, його прав, віри та національності, і пожертвувати заради цієї справи і своєю кар'єрою, і своїм суспільним становищем. Писар військовий. У війську городових українських козаків військовий генеральний писар посідав після гетьмана обозного та суддів четверте місце. У війську запорозькому низовому військовий писар після кошового отамана та судді посідав третє місце. Але як і у війську городових козаків, так і у війську запорозькому посада ця була однією з важливих і відповідальних. У Запорожжі військовий писар, як і кошовий отаман та військовий суддя, обирався товариством на загальній раді і відав усіма письмовими справами запорожців. Скажімо, він розсилав накази по куренях, вів усі рахунки прибутків та витрат, писав папери до різних державців та вельмож від імені запорозького війська, приймав усі укази, ордери, листи та цидули, що надходили від різних вельможних, владних і простих людей у Січ на ім'я кошового отамана та всього низового війська. У запорозьких козаків обов'язки військового писаря виконував один чоловік, але при ньому був за помічника виборний військовий підписарій та іноді ще декілька різного звання канцелярських служників. Справжньої канцелярії, як особливої установи, писар на Запорожжі не мав, тому всі письмові справи чинилися при його курені. Обов'язки писаря у Запорожжі вважалися такими важливими і відповідальними, що коли б хтось інший замість нього наважився писати до когось від імені коша або прийняв листи, що надійшли писареві, то такого безжально карали на смерть. Значення військового писаря у Запорожжі було дуже велике. Багато хто з поміжних впливав на настрій цілого війська. Багато хто тримав у руках віжки тогочасної політики та суспільного життя. Тому-то роль військових писарів можна порівняти з роллю генерального секретаря або навіть військового міністра у наш час. Вплив військових писарів у Запорожжі був значний ще й тому, що більшість з них обіймали свої посади протягом багатьох років безмінно. Приміром, за 41 рік з 1734 по 1775 у Запорізькому війську, як відомо, змінилося всього-навсього 4 особи на цій посаді. Хоч військовий писар і справді мав велике значення, проте він ніде й ні в чому не прагнув показати свою силу, а навпаки, завжди тримав себе нижче свого становища.
Звичайно, писар у кінці кожного паперу писав відому формулу. Отаман Кошовий з усім старшим і меншим низовим війська Запорозького товариства. Далі, коли Кошовий був письменний, то ставив власноручно своє прізвище. Коли ж він був неписьменний, то замість нього писав його прізвище писар, при цьому аж ніяк не підкреслюючи того, що він підписується замість неписьменного, чи з його дозволу, чи за його наказом. На паперах, що виходили від імені Запорозького війська, дуже рідко можна зустріти ім'я і прізвище самого писаря. Писар війська Запорозького низового Андрій Тарасенко або Іван Глоба. Зовнішньою прикметою гідності запорозького писаря була довга у срібній оправі чорнильниця. Каламар. Від східного калям. Тростина. Яку писар під час військових зібрань закладав за пояс, а також гусяче перо, котре він закладав за праве вухо. Життя і значення запорозького військового писаря в усьому були схожі з життям і значенням військового судді. Тобто він отримував 50 карбованців казенної платні, та крім того пай від бочок горілки, краму, судового мита, що зазвичаєм був встановлений у Січі. Наскільки були грамотні і освічені запорозькі військові писарі, можна упевнитися, прочитавши складену Іваном Чугуєвцем і виголошену 9 вересня 1762 року у день зійшестя на престол Катерини ІІ у Петровському палаці в Москві у присутності самої цариці промову. «Все пресвітлейшее, все августейшее, благочестивейшее, великая государиня, императрица» и самодержица всероссийская, мать Отечества всемилостивейшая, вся премудростью, силою, славою, благостью своею сотворила и Господь вечно и непоколебимо узаконил рекам ведать свой юг, магниту север, туче восток, солнцу запад, нам же, человекам, учрежденную над собою власть. Сей наш всеобщий непременный долг так нас крепко понуждает и к наблюдению своему влечет, что аки бы оне на скрижалях сердца нашего были написаны. Его исполнение приносит нам пользу, покой, тишину, во всем благопоспешество и похвалу перед Богом, а его несоблюдение приводит на нас бедность, неприятельские нашествия, междуусобную брань, всякое злоключение и проклятие от Бога. Последовательно вся жизнь наша и все наше счастье всей жизни зависит от власти, Богом над нами определенной, за что мы божественному Его об нас промыслу никогда лучше не благодарим, как тогда, тех достолжно почитаем, которых он сам богами и сынами Вышнего называет. А паче еще то, что как они в высочайшей степени всякого человеческого достоинства поставлены не ради своей, но ради нашей чести, славы и пользы, так и мы их почитаем, себя прославляем, себя пользуем и пред Богом себя оправдаем. Чего всего в рассуждении, когда Царь Небесный, Ваше Императорское Величество, на престол всероссийский всесильную своей десницей возвел, и мы все сыны и питомцы низового Днепровского Запорожского Каша, как притаманные дети и птенцы орляго своего гнезда, не могли от несказанной радости не вострепетать. И тебе, истинной Матери нашей, о чедах своих веселящийся, едиными устами и единым сердцем следующего приветствия не возгласить. Бог духов и всякие плоти, вашего императорского величества дух жизни, которым вся Россия живет, движется и процветает, в священнейшем ковчеге августейшего тела дрожайшим здравием и святозарным долготвенствием да оградит. Господь!
силей славе да удержит, донде же оружием твоим в руце своей крепкой водимым всех врагов твоих под ноги тебе сокрушить. Царь веков, дом и престол Давида Российского, Петра Великого, да утвердит непоколебимо и непрескомо пребывать и на земле, донде же солнце и луна прибудут на небесе. Августейшая монархиня, всемилостивейшая государыня, всем искренне усердным желанием и верно подданническим приветствием священному вашего императорского величества лицу, низовое запорожское войско является дерзать и притом себя в глубочайшем благоговении к высокомонаршим вашего цесарского величества стопам раболепно повергает. Гармаш часів Івана Мазепи. Мортира вилита за наказом Мазепи. Історичні та археологічні дані вказують, що у козаків були у вжитку два види зброї – вогнепальна та рукопашного бою, тобто холодна. До вогнепальної належали гармати або армати, можжири або моштири, мортирки, гаківниці, рушниці та пістолі. Якого року вперше завелися у козаків гармати, про це ми не знаємо. Але перші літописні згадки про це припадають на 1516 рік. Запорожці, каже український літописець, жили на Дніпровських островах, де влітку ловили рибу, сушили її без солі і годувалися нею. На зиму вони йшли у поблизькі міста, а при коші, тобто таборі, та гарматах, добутих ними у татар і турків під час руйнування міст та замків, залишали кількасот чоловік на варті. Наступні згадки про козацькі гармати припадають на 1557 рік. В той час один з перших козацьких вождів, князь Дмитро Іванович Вишневецький, воюючи з турками у понизях Дніпра, здобув турецьку фортецю Аслам-Кермен. Вирізав у ній усіх людей, а гармати їхні захопив з собою і вивіз у своє поселення Хортицю. З цих самих згадок випливає, що перші гармати, котрі потрапили до козаків і стали їх здобиччю, були турецькими. І справді, воюючи з турками, козаки не лише попервах, а й пізніше, протягом 16, 17 і 18 століть, не раз добували собі гармати у мусульман. Те, що козаки у перші роки свого історичного існування добували гармати саме у турків, є цілком зрозумілим і природним. Початком їх дій була боротьба з мусульманським світом, до якої пізніше додалася боротьба з польським, а далі і з великоросійським. Виходячи з України на понизя Дніпра, спершу легким ходом, козаки не могли в той час тягти з собою важкої зброї. І коли й добували її, то лише на самому низу. У турків. Коли запорожці, та й взагалі козаки, як каже очевидець француз Боплан, виходили на своїх чайках у відкрите море і стиналися з турецькими галерами, то вони завжди намагалися судна потопити, а гармати захопити на свої чайки. Але де були турки, там була і татарва. Стикаючись з татарами навіть частіше, ніж з турками – козаки відбивали у них, крім іншої здобичі, ще й гармати, якщо ті їх мали. Найчастіше це траплялося під час нападів козаків на Крим, тому що татари, які вели хижацький спосіб війни, наскакували на супротивника, грабували його і втікали. У похід рідко коли брали з собою важку зброю. Крім того, неодноразово здійснюючи також походи протягом 15 століття України, що політично залежали від Туреччини, наприклад, у Молдавію, козаки й там добували гармати. З початком війни з поляками козаки і в них стали добувати гармати. У самих поляків гармати спочатку лише мідні, як гадають фахівці гарматної справи, почали виливати не раніше 15 століття. Принаймні у першій половині 16 століття у Польщі вони траплялися так рідко, що їм знали лік, знали, скільки їх було у кожній з польських фортець.
Отож запорожці, опанувавши якусь у 1586 році, Кріштоф Косинський, перший вождь, який підняв козаків проти поляків і переміг панів під Білою церквою, Києвом та іншими містами, забрав у переможених порох, гармати та іншу зброю. Особливо багато добули козаки польських гармат пізніше, за гетьмана Богдана Хмельницького. Після цілого ряду перемог над поляками під Жовтими Водами, Корсунем та іншими містами. З переходом України та Запорожжя 1654 року з-під влади Польщі під владу Москви українське запорозьке військо стало одержувати гармати і від московського царя. Втім, коли гетьман Богдан Хмельницький трактував з московським царем про те, щоб віддати Україну Росії, то серед договірних статей він згадав і про козацькі гармати, які повинні були за угодою знаходитися у місті Корсуні. З цього слід зробити висновок, що українські козаки всередині 17 століття вже мали достатню кількість власної артилерії. Але чи були серед наявної у місті Корсуні зброї гармати власного, тобто українського виробництва, про це не маємо ніяких згадок. Є повідомлення, що припадає уже на 1746 рік, тобто на час, коли престол російський посідала цариця Єлизавета Петрівна, а гетьманом України був граф Кирило Григорович Разумовський. Ішлося про те, що виливання артилерії здійснюють малоросійські козаки у місті Глухові під наглядом військової генеральної канцелярії на їх власний кошт. Та якщо і не існує документальних свідчень про те, коли саме почали українські козаки видавати гармати, то маємо натомість саму гармату, власне мортиру, вилиту за наказом гетьмана Івана Мазепи. Зберігається вона нині в Санкт-Петербурзькому артилерійському музеї. І сама по собі свідчить, що видиття гармат у козаків почалося наприкінці 17-го, на початку 18 століття, коли жили і діяли гетьмани Іван Самойлович та Іван Мазепа. Козацький обоз. Задумавши похід проти ворогів, татар, турків та поляків, запорозькі козаки вхолосту били на Січі з найбільших гармат. Затим посилали кругову повістку козакам-земівчакам, які жили у степу по хуторах, слободах та землянках-бурдеях. На такий поклик поспішали, як бджоли до своїх вуликів звідусіль козаки до збірного пункту, хто пішки, хто верхи, із зброєю та продовольчими припасами. При цьому, якщо йшлося про нагальну оборонну війну, коли треба було відбити раптовий напад ворога, відібрати у нього захоплений християнський ясир, то козаки збиралися в похід швидко, кидалися на ворогів навально, вступали в бій мужньо, не шкодуючи ні життя, ні сил, і потім так само швидко поверталися на Січ. Коли ж йшлося про наступальний похід – і то в особливо великих масштабах, то запорожці залучали й городових козаків, посилаючи до них у міста, здебільшого під час ярмарок та великих свят, своїх оповісників – машталірів. Зібравши таким чином якомога більше охотників для походу, запорозька старшина відкривала велику раду, де повідомляла славному низовому товариству причини їх заклику на війну і загальні плани походу. Затим усіх, хто зібрався, розпускали на декілька днів по куренях, зимівниках та слободах, аби вони могли запастися необхідними речами для тривалого походу, харчами, бойовою зброєю, важкими возами, сильними кіньми. І лише після цього вдруге скликали раду і оголошували похід. Незвичайне видовище становила собою велика сила запорозьких вершників на степовій рівнині. Ой, у полі могила, широка долина, сизий орел пролітає. Славне військо, славне запорозьке, у похід виступає. Ой, у полі могила, широка долина, сизий орел пролітає. Славне військо, славне запорозьке, як золото сяє.
Попереду їхав на коні військовий хорунжий з червоним прапором або хоругвою в руці. За хорунжем на чолі самого власний кошовий отаман, який вручав свою владу на час своєї відсутності в Січі наказному отаманові. За власним кошовим отаманом виступали послідовно піхота, кіннота і артилерія, розділені на полки та сотні з особливими полковниками на чолі. Більшість кінних козаків, як і сам кошовий отаман, часто виступали, за прикладом татар, парокінними. Разом з військом ішов цілий стан потрібних у поході людей – ковалів, слюсарів, кашоварів, грабарів, тобто саперів, які вміли при нагальній потребі швидко зводити усілякі земляні укріплення, тобто насипи та шанці для захисту від ворога у відкритому степу. Разом з військом рухалися важкі вози, на яких запорожці везли свою артилерію і частину зброї, які водночас слугували козакам для перевезення поранених та як засіб захисту від супротивника. Виступаючи цілим військом, запорожці завжди рухалися табором, усередині якого йшла піхота, зовні – кіннота. Для спостереження за пересуванням ворога вони неодмінно виряджали в усі біч на версту від табору особливих передових козаків. Рухалися вони дуже повільно, здебільшого вночі. Вдень ставали в глибоких балках, густих байраках та дрібних чагарниках. У дорозі завжди були надзвичайно обачними. Не розпалювали багаття, не курили люльок, не дозволяли й ржати коням і зав'язували їм морди хустками, мотузками або ременями, намагалися говорити між собою стримано, упівголоса чи навіть пошепки. Для орієнтації на місцевості брали з собою так званий Нюрнберзький квадрант, тобто свого роду компас. Військо мусило рухатися з такою обережністю, що цього ні сорока, ні ворона не могли ні бачити, ні чути. Коли запорожці у такій суворій таємниці діставалися, приміром, до кордонів Криму, то, діждавшись півночі, вони раптово вдиралися у саме панство кримське і починали у ньому грасувати, як найнесподіваніші гості, намагаючись якомога сильніше нажахати ворожу землю, навести на неї ляк вогнем і пожежами, аби опісля захопити собі чим більше здобичі та ясиру і визволити з полону християнських бранців. Коли ж запорожці здибувалися з ворогами у відкритому степу, то вони насамперед кидалися робити зі своїх возів табір. Поміщали в таборі своїх коней, військо, харчі, гармати. А тоді звідтіль уже стріляли, наче з фортеці, у супротивників. З цією метою вони ставили вози один біля одного, колесо до колеса. Колеса сковували грубими залізними ланцюгами, голоблі піднімали вгору. Таким чином у цілому виходив круглий табір, званий німцями Вагенбург, котрий був зовсім неприступний для ворогів завдяки потужному рушничому вогню. Вдень з такого табору козаки без угаву стріляли то з гармат, то з мортир, то з рушниць та пістолів, а на ніч ставили навкруг нього на чатах пильних вартових козаків з рушницями. Тип запорожця. Зовнішніми та внутрішніми вартостями запорозькі козаки становили собою найхарактерніші типи свого народу та свого часу. Як пишуть сучасники, вони були здебільшого середнього зросту, плечисті, ставні, дужі, повновиді, кругляві і від літнього сонця та степової спекоти смагляві. З довгими вусами на верхній губі, з розкішним оселедцем або чуприною на тім'ї, в смужковій гостроверхій шапці на голові, завжди з люлькою в зубах. Справжній запорожець завжди позирав якось похмуро і з-під лоба долі. Чужих зустрічав попервах непривітно, відповідав на запитання дуже неохоче, але затим поволі м'якшав, обличчя його поступово під час розмови ставало веселим, жваві проникливі очі поймалися блиском вогню, вся постать його дихала мужністю, хвацькістю, заразливою веселістю і неповторним гумором. Запорожці, каже 116-літній дід Розсолода,
сам нащадок запорожців, не знали ні ЦОБ, ні ЦБ. Тому були дужими, не знали хвороб і помирали більше на війні. І недовговічні. Як 90 років прожив, то й стежки під собою не бачить. А колись у 100 год чоловік тільки в силу вбирався. Тому-то запорожці жили і довго, і весело. А хлопці, які були? Він сів на коня, не струснувся, не здригнувся. Торкнув ногами і пішов, тільки курява стовпом. У внутрішніх вартостях запорозького козака помітно було суміш чеснот та вад, які, втім, завжди були притаманні людям, котрі вважають війну головним заняттям і головним ремеслом свого життя. Жорстокі, дикі і нещадні до своїх ворогів запорозькі козаки були добрими друзями, вірними товаришами, справжніми братами один до одного, мирними сусідами своїм побратимам по ремеслу, українським та донським козакам. Хижі, кровожерні, нестримні на руку, зневажливі до будь-яких прав чужої власності на землі ненависного їм ляха чи мерзенного бусурмана, запорозькі козаки у себе вдома звичайну крадіжку якогось батога чи пута вважали страшним карним злочином, за який винного карали на смерть. Ясною рисою вдачі запорозьких козаків була їхня добросердність, безкорисливість, щедрість, вірність у дружбі, яка вельми високо цінувалася на Запорожжі, де за козацькими правилами гріхом вважалося ошукати чорта, коли він потрапляв січовикам у товариші. Крім того, ясними рисами вдачі запорозьких козаків були висока любов до власної свободи. Вони віддавали перевагу лютій смерті перед ганебним рабством. Глибока повага до старих і заслужених воїнів, та й взагалі до всіх військових ступенів. Простота, поміркованість і винахідливість у скруті, у домашньому побуті або в різних безвихідних випадках, та при фізичній недузі. Приміром, від пропасниці вони пили горілку з золою або рушничним порохом, кладучи на чарку пінистого трунку пів заряду пороху. Для гоїння ран прикладали до вражених місць розтертої слиною на руці землю, а коли їм бракувало металевого посуду для готування страв, умудрялися варити їх у дерев'яних ковшах, підкидаючи в них безперервно один за одним розжарені на вогні камінці, поки не закипала вода, налита в посудину. До зайшлих та приїжджих людей запорозькі козаки завжди були гостинні і благочинні і ставили особисту чесність поряд з гостинністю та благочинністю як у себе на Запорожжі, так і на війні стосовно ворогів православної віри. Хоч на Січі, згадує один католицький патер, було різного люду, проте там були така чесність і безпека, що усі, хто приїздив з товарами або по товар, у якихось інших справах знали, що з їхніх голів і косина не впаде. Можна було на вулиці залишити свої гроші і не боятися, що їх буде вкрадено. Будь-який злочин проти чесноти гостя або січового жителя одразу ж карався смертю. На війні козак завжди відзначався розумом, хитрістю, умінням виграти у ворога вигоди, раптово на нього напасти і зненацька заманити. Вражав ворога великою відвагою, дивовижним терпінням та рідкісною здатністю переносити спрагу і голод, спеку і холод. Про хоробрість запорозьких козаків турецький султан сказав: «Коли навколишнє панство на мене повстає, я на обидва вуха сплю, а з козаками мушу одним вухом слухати». Самі козаки про свою хоробрість казали: «Ми завжди завзято, хоробро і мужньо країни поганих руйнували і спустошували». А на погрози з боку фалькуватого султана заполонити військом турецьким Січ сміливо і виклично відповідали: «Війська твого не боїмося, будемо битися з тобою землею і водою». Війна для козака була так само необхідна, як птахові крила, як рибі вода. Без війни козак не козак, лицар не лицар. Козак не лише не боявся, а й любив війну. Він дбав не так про те, аби врятувати своє життя, як про те,
аби вмерти так, як умирають справжні лицарі, у бою. Тобто, щоб про нього сказали: «Умів шарпати, умів і вмерти, не скиглячи». Темними гранями вдачі запорозької похвалитися своїми військовими подвигами, похизуватися своїм убранням та зброєю. Крім того, вони відзначалися легковажністю і непостійністю, хоч і називали себе у листах та посланнях до царів та королів вірним військом його королівської або царської величності. Надто ж відзначалися запорожці своєю безпечністю. Недаремно про них склав якийсь піїт вірша: «Це козак-запорожець, не об чим не туже, як люлька є й тютюнець, то йому й байдуже. Він те тільки й знає, коли не п'є, так воші б'є, а все не гуляє». Великим недоліком запорозьких козаків була також пристрасть до спиртних напоїв. «У пияцтві і бражництві, – каже очевидець, – вони прагнули випередити один одного, і навряд чи знайдуться в усій християнській Європі такі безтурботні голови, як козацькі. Самі про себе запорожці казали: «У нас у Січі норов. Хто отче наш знає, той вранці встав, умиється та й чарки шукає». Втім, під час військових походів запорозькі козаки уникали пиятик, оскільки усякого п'яного кошовий отаман, як свідчить сучасник, одразу викидав за борт чайки. Нарешті, гуляючи та бенкетуючи, запорозький козак не був схожий на того пропащого п'яницю, який пропивав свою душу в чорному і брудному шинку. Лицар навіть у пиятиці залишався лицарем. Кидаючись у широку і нестримну гульню, козак тим самим виявляв своєрідну молодецьку вдачу, особливий, так би мовити, епікурейський погляд на життя людини, яка марно обтяжує себе працею і клопотами і даремно не розуміє справжнього сенсу буття – існувати задля веселощів та життя. Та й про що козакові клопотатися, коли не сьогодні, так завтра поляже його голова, як од вітру в степу трава. Сцена з запорозького життя. Суд над злочинцем. В судах під час покарань та страт запорозькі козаки використовували неписаними законами, а стародавнім звичаєм, словесним правом та здоровим глуздом. Писаних законів від запорожців годі було чекати насамперед тому, що община козаків мала надто коротке минуле, аби виробити ті чи ті закони, надати їм системи і висловити на папері. Крім того, писаних законів у запорозьких козаків не могло бути ще й тому, що все їхнє історичне минуле було заповнене безперервними війнами, що не дозволяло їм приділяти багато уваги влаштуванню внутрішнього ладу життя. Нарешті, писаних законів козаки прагнули уникати, боячись, аби вони не змінили їх вольностей. Звичаї замість писаних законів як гарантія твердих порядків у Запорожжі визнавалися і російським урядом, починаючи з царя Олексія Михайловича і кінчаючи царицею Катериною ІІ. Суддями у запорозьких козаків була військова старшина, тобто кошовий отаман, суддя, писар, військовий осавул. Крім того, довбиш, курінні отамани, паланочний полковник, а іноді і весь кіш. Кошовий отаман вважався вищим суддею, оскільки він мав верховну владу над цілим запорозьким військом. Та справжнім офіційним суддею на Запорожжі був військовий суддя. Щоправда, він лише розбирав справи, давав поради посвареним, проте не затверджував остаточно своїх постанов. Військо давало на це право лише кошовому отаманові. Військовий писар іноді оголошував вирок старшини на раді, іноді сповіщав засудженим судові рішення, особливо коли йшлося про осіб, які жили не в самій Січі, а в паланках, тобто віддалених від Січі станах. Військовий осавул виконував роль слідчого, виконавця вироків, поліційного урядника.
Він розглядав на місці скарги, стежив за виконанням вироків кошового отамана та усього коша, переслідував збройно-розбійників, злодіїв та грабіжників. Військовий Довбиш був помічником у Саула та приставом на екзекуціях. Він читав постанови.